Регіональний форум політичної партії «За майбутнє» відбувся у Миколаєві. Його відвідав народний депутат України та лідер політсили Ігор Палиця. Про що говорили учасники форуму, дізнавались наші кореспонденти. Більше 200 учасників регіонального форуму політичної партії «За майбутнє» зібрались на території культурно-розважальної паркової зони «Восьмий причал». Особливим гостем форуму став народний депутат України, лідер партії «За майбутнє» Ігор Палиця. Я давно не был в Николаеве, лет 15. И сегодня я увидел другой город. Мы приехали с Юрием Исаевичем, мало проехали, но город настолько перспективный и интересный, что здесь действительно есть чем заниматься. Я послушал выступающих. Мы до этого побывали на предприятии. И я еще раз удивлен качеством и уровней той команды, команды «За майбутнє», которая собирается убедить людей в том, что мы действительно умеем, знаем о проблемах и знаем, как их решить. Спікерами форуму виступили кандидати у депутати рад різних рівнів від політичної сили. Зокрема, доктор технічних наук і заслужений працівник промисловості України Сергій Чернов, відеоблогерка і менеджер зовнішньоекономічної діяльності Олена Кара, очільниця обласного осередку жіночого руху «За майбутнє» Ольга Григор'єва, підприємець та чинний депутат Миколаївської міськради Олексій Лєпішев, а також кандидат на посаду мера Миколаєва, депутат міськради Юрій Гранатуров. Форум «За майбутнє» проходить по всій країні. Везде він знаходить різну тематику, різну проблематику, різний формат, різні мнення, різні регіони. Україна взагалі різна. Потому что она очень большая, потому что у наших разных регионов разная история, потому что мы до сих пор еще не нашли до конца, но обязательно ее найдем, формулу, которая является формулой успеха, схід и захих, південь та північ разом. Ігор Палиця відзначає: Миколаївщина є життєво необхідним регіоном України з багатим економічним потенціалом. Однак є проблеми, котрі гальмують його розвиток. По-перше, я був здивований тим, що після того, як президент сказав, що скрізь будуть стояти вагові комплекси, зараз вже не буде ніхто проскакувати поза них, ніхто не буде вести забагато зерна чи забагато інших якихось там речі, що 40 чи 50 тонн, що дозволено буде максимум, а всіх інших будуть штрафувати і ставити на штраф площадки. Я сьогодні почув, що після цієї політики виросли такси на цих вагових комплексах. Якщо було раніше 200 гривень, стало 500 гривень. І це проблема, тому що доріг немає. В Миколаєві, в області так само немає доріг із-за великогабаритних автомобілів, яких немає в Україні. І коли хтось починає боротися з тим, зараз ми вас всіх заженемо, зайдемо на ваші форуми і все переможемо, так не вирішується проблема. Проблема вирішується технічним шляхом, щоб людина не мала ніякого відношення до цих вагових комплексів. Все має бути комп'ютеризовано. Юрій Гранатуров каже, економічний прагматизм і якісний незалежний менеджмент – це запорука розвитку Миколаєва і області. Нормальний професійний підхід. Нормальна ситуація пов'язана з управлінським аудитом, нормальна управлінська нероздута схема професійних людей, які призначаються не по принципу особистої якоїсь там преданості, там все таке інше, а по принципу професійності. Сильний мер ніколи не боїться сильних заступників, голів департаментів і всього останнього. І працювання в команді, великій українській команді однодумців «За майбутнє». За словами членів партії, саме це й мотивує її прихильників взяти участь у місцевих виборах, аби досвід та професіоналізм її представників належно використати в органах місцевого самоврядування. Олександр Матюшенко, Сергій Каванжов для МСН.